ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Бюджет Хмельницької області по захищеним статтям видатків ухвалили сьогодні на 23-му пленарному засіданні сесії Хмельницької обласної ради. Ще дві розумні зупинки громадського транспорту планують встановити у Хмельницькому. Відкритий міський турнір з баскетболу розпочався сьогодні у Хмельницькому. Бюджет Хмельницької області по захищеним статтям видатків ухвалили сьогодні на 23-му пленарному засіданні сесії Хмельницької обласної ради. Більше про обласний бюджет на майбутній рік дізнавалась моя колега Анастасія Олексюк. На пленарному засіданні сесії депутати Хмельницької обласної ради розглянули 60 питань. Серед них – обласний бюджет на 2019 рік. Бюджет області на 2019 рік становитиме 7,5 мільярдів гривень, що на 15% менше цьогорічного. За проект бюджету наступного року проголосували 58 депутатів обласної ради і 69 зареєстрованих. Депутати ухвалили захищені статті видатків на майбутній рік, заробітні плати та фонди бюджетних і комунальних установ, розповідає член депутатської фракції політичної партії «За конкретні справи» Віталій Олуйко. З бюджетом я ознайомився місяць тому, коли був прийнятий державний бюджет. Бюджет як бюджет, назвати його бюджетом розвитку, звичайно, не можна, тому що в цьому бюджеті, в принципі, закладений фонд оплати праці і утримання всіх бюджетних і комунальних установ – освіти, охорони здоров'я, культури, соціального захисту. Бюджет області, він кращий, ніж минулого року. В ньому передбачається підвищення і заробітних плат, і підвищення коштів на енергоносії. Ось тому вважаю, що цей бюджет непоганий. Голова депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Анатолій Панчук каже, бюджет області на 2019 не збільшується. Враховуючи рівень інфляції, до прикладу, от кожен рік мінімум 10%, то сума, реальна сума, вона зменшується. В цьому бюджеті майже не збільшуються доходи від акцизного збору. Тобто фіскальні органи, вони мали працювати відповідно з платниками акцизного збору щодо збільшення цього податку. Зараз будується дитяча обласна лікарня і так само йде реконструкція кардіоцентру. І от на нашу думку і на думку депутатів, ми саме одним з важливіших – це будівництво дитячої обласної лікарні. Член депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валерій Лісков говорить, що протягом року займався проектом бюджету. Говорить, для збільшення бюджету потрібно збільшити джерела надходження. Це і легалізація робочих місць, це підвищення заробітних плат, це пріоритетні напрямки розвитку малого та середнього бізнесу. Тобто це ще недопрацьовано як в державі, так і на місцевому рівні. Бюджет у порівнянні з 2018 роком змінився в основному через державні субвенції, каже голова бюджетної комісії, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Іван Гладуняк. Хотів би сказати, що в цьому бюджеті пріоритетом являється, безумовно, охорона здоров'я, де в бюджеті закладено 1,1 мільярда гривень, більше 700 мільйонів на освіту, соціальний захист, культуру і так далі. Тобто я хотів би сказати, що на даний момент ми будемо багато вносити коректування в цей. Велика частина, фактично більше 80% складається субвенцій, які надає держава. Вона міняє напрямки цифр, у нас не зменшується, у нас збільшується рівень заробітної плати, у нас збільшується комунальні платежі і так далі. Але міняється самі трансфери, тому що йде децентралізація. І ті кошти, які в минулому розподіляв обласний бюджет, вони вже напряму з державного бюджету направляються об'єднані територіальні громади. За словами доктора економічних наук Марії Дихи, державні субвенції можна збільшити. Однозначно звертатися до органів державного рівня, щоб ці субвенції на область були як можна більшими. Хоча, звичайно, на державному рівні Міністерство фінансів зараз декларує такі принципи рівнозначного відношення до усіх областей України, але в цьому контексті також від органів обласної влади залежить дуже багато від їх професіоналізму, від вміння доказати і довести, що саме на цей проект на території саме нашої області необхідно виділити саме таку суму коштів. Дохід обласного бюджету можна підвищити завдяки залученню приватних інвесторів, пояснює Марія Диха.
Ну і в тому ж контексті хочу сказати, що безпосередньо підприємства, приватні підприємці, вони також мають бути податково свідомими. Є такий термін податкова свідомість, тому що кожен бізнес він бажає оптимізувати видатки, не сплачувати податки. А це в кінці кінців це і є, власне кажучи, наповнення бюджетів усіх рівнів. Понад 200 мільйонів гривень бюджету зарезервовані для капітальних видатків. Їх розглядатимуть на наступній сесії обласної ради у лютому 2019 року, повідомив голова бюджетної комісії Хмельницької обласної ради Іван Гладуняк. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, новини, Поділля, Центр. Ще дві розумні зупинки громадського транспорту планують встановити у Хмельницькому. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, нові смарт-зупинки встановлять поблизу ТРЦ «Оазис» та на вулиці Панаса Мирного, що у мікрорайоні Озерна. На таких зупинках можна підзарядити мобільний телефон чи скористатися Wi-Fi, а також дізнатися розклад та часовий інтервал руху на потрібному маршруті. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Хмельниченка Алла Іванівна живе в мікрорайоні Ракове, маршрут до якого пролягає через основні транспортні магістралі Хмельницького, вулиці Кам'янецьку та Шевченка. Каже, про функції розумних зупинок знає, але додає, інформація, яка там зазначена, не завжди точна. Таких зупинок мало і зосереджені вони у центрі. Не лише в центрі хотілося б бачити розумні такі зупинки, але на таких довгих, важливих маршрутах, де багато людей. Буває, вже з власного досвіду, що не співпадає час, який зазначений на табло, що має прийти на цю зупинку транспорт і те, що відбувається фактично. Алла Іванівна розповідає, що ввечері чекає транспорт на зупинці по півгодини, щоб дістатися додому. За її словами, не допомагає затверджений графік курсування комунального транспорту. Каже, особливо незручно після 20-ї години. Люди б'ються за те, щоб потрапити всередину єдиної цієї вечірньої маршрутки номер 2, тому що сподівань, що далі щось іще буде мало. І от ця одна маршрутка номер 2, надзвичайна кількість людей, всі намагаються потрапити всередину, молодь проривається, старші не всі, залишаються в очікуванні тролейбуса, який теж невідомо коли буде. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко пояснює, невідповідність до графіків виникає тому, що не всі транспортні засоби міста обладнані навігаційними системами. Йдеться передусім про тимчасові маршрути. І на цих маршрутах зараз працюють тимчасові перевізники, вони відповідно не мають GPS-трекерів, відповідно ці транспортні засоби вони не відображаються або не завжди відображаються на електронних табло на розумних зупинках. За словами Андрія Бондаренка, в обласному центрі курсує 70% транспорту до потреби, передбаченої транспортною мережею. Її запровадили з січня 2018 року. Для повної укомплектації маршрутів транспортом не вистачає понад 250 водіїв. Якщо автобус, який постійно працює, він виходить з ладу, то для того і є резервні автобуси, щоб їх випустити на лінію. По факту це працює не завжди, тому що ми маємо нехватку водіїв, ми маємо нехватку транспортних засобів. Представник товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницьке таксі» Валентина Мороз, що обслуговує в місті 10 маршрутів із 43 існуючих, каже, у них транспорту достатньо, але бракує водіїв. Автобуси у нас є, ви можете замітити, у нас навіть великогабаритні стоять. Ну, по-перше, вони збиткові взагалі, великогабаритні. На 30-й маршрут ми пускали, їздив, там він приносить виручки 240 гривень. Це віднімаючи заробітну плату водія. І з цих 240 гривень ще потрібно запчастини купити, резину, і ще податки заплатити. Просто люди не хочуть працювати, бо важко. Відповідальність то велика на водієві. Зарплати маленькі, а все залежить від проїзду. Проїзд, ви знаєте, в нас невисокий. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля, Центр. У Полонному налагоджують виробництво керамічної плитки з місцевої сировини – каолінової глини, яку використовують для виготовлення кераміки та порцеляни. Голова Полонської об'єднаної територіальної громади Франц Кримський повідомив, збудувати два виробничі цехи запропонували харківські інвестори. І коли вони отримують усі необхідні дозволи, у березні розпочнуть зводити фабрику. Розташують її на місці колишнього фарфорового заводу. За словами голови тергромади, це шанс створити нові робочі місця для жителів міста і району. Це не тільки шанс, це вже сьогодні зроблено багато роботи, вже зроблені перші кроки.
Для того, щоб збудувати нове виробництво, треба було розібрати старі будівлі фарфорового заводу. Вже сьогодні звідти вивезено 63 тисячі тонн будівельного сміття і вже підготовлена площадка до нового будівництва. 360 робочих місць – це буде однозначно. Ми сьогодні маємо в селі Новаки прекрасні заклади сьогодні каолінової глини і ця верніше, навіть я скажу не так, що ми хочемо зробити все для того, щоб сировина не виїжджала з України, а щоб виїжджала готова продукція. Статуетка Путі з золотими поросятками німецького заводу «Графенталь» стала експонатом місяця у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Про це повідомила заступник директора з наукової роботи музею Тетяна Смолій. За її словами, саме цю статуетку вирішили обрати експонатом місяця, так як символом наступаючого року за східним календарем є жовта свиня. Вона виконана у вигляді сценки «Путі грається з поросятками». Нагадаю, серія статуеток маленьких хлопчиків Путі, що у перекладі з італійської означає «немовля», улюблений декоративний мотив у мистецтві відродження. Справа в тому, що виготовлена дана статуетка була на всесвітньо відомому заводі «Графенталь». Цей завод знаходиться в Німеччині, має більше як сторічну історію. Спеціалізується він на виготовленні статуеток різноманітних серій. І така досить велика серія була саме з маленькими хлопчиками Путі. Вони були дуже популярні на початку ХХ століття. І приємно, що у нас, в нашій колекції нашого музею, є саме така статуетка. Ми робили дослідження, і за її клеймом, яке символізує таких орел з літерами СЦ, визначено, що вона була створена між 1935 по 45 роки. Тобто в цей рік виготовляли за таким клеймом. Тобто доволі давня і, можливо, в Україну вона потрапила, ну, напевне, можливо, як і трофей. Відкритий міський турнір з баскетболу розпочався сьогодні у Хмельницькому. Участь беруть 4 команди з Мелітополя, Тернополя та 2 команди з обласного центру. Турнір проходить у політехнічному коледжі. Деталі далі у сюжеті Вікторії Зелінської. Спортсменки з Хмельницького та Тернополя змагаються на відкритому міському турнірі з баскетболу. Змагання проходять у Хмельницькому політехнічному коледжі, де ми зараз і знаходимося. Участь в змаганнях приймають дівчата 2006 року народження та молодші. Каріна Лещер з Тернополя займається баскетболом 3 тижні. Дівчина каже, це перші змагання, в яких вона бере участь. Навіть якщо ти переможеш, це дуже великий досвід. Ти принесеш нову перемогу своє місто. Навіть якщо ні, то це не обіда, це новий досвід. 12-річна хмельничанка Софія Базильчук баскетболом займається 3 роки. Дівчина ділиться, як мотивувати себе перед грою. Я мотивую себе тим, що потрібно бути завжди в собі впевненим і розуміти, що так чи інакше ти завжди для себе є переможцем. У відкритому міському турнірі з баскетболу приймають участь 4 команди з різних міст України. Про це розповідає тренер-викладач з баскетболу дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Сергій Тимчук. На турнірі приймає участь 4 команди. Команда з міста Мелітополя, це Запорізька область, команда з міста Тернополя і 2 хмельницькі команди. ДЮСШ номер 1 і 29-та школа. Змагання триватимуть 3 дні, додає Сергій Тимчук. За його словами, нагороджувати переможців будуть кубками, медалями та грамотами. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення.